До 25-річчя навчального закладу вчителі та гімназисти готувалися заздалегідь. Спеціально до свята вони створили міні-фейсвол. Ініціаторами проєкту стали учні школи, які свого часу були волонтерами на загальноміському проєкті «Фейсвол». Директор вихованців підтримав. Ми буквально декілька днів знімали всю школу, всіх бажаючих, додатково робили портрети. Треба було зробити швидко, щоб встигнути відкрити до ювілейних свят. Фірма, яка це все виготовляла, дуже швидко друкувала ці фотографії. В такому ми режимі працювали буквально кожні півгодини на телефоні, якісь ідеї нові, якісь доповнення. Ініціатива «Міні-фейсвол», говорить Світлана Васильівна, унікальна. Такої стіни немає у жодній школі Черкаської області, а можливо й України. Найактивнішими учасниками проєкту стали учні молодшої школи, педагогічний колектив та 11-класники. Цей проєкт унікальний, він є тільки в нашій школі. Сподіваємося, це так і залишиться, і це буде візитною карткою нашої гімназії. Потім, коли ти вже випустишся з цієї школи, прийти і згадати себе, який ти був в рік, коли ти випускався, і потім ще в наступні роки подивитися на своїх однолітків і тих людей, які були молодші, і що, які вони вже підросли. Тобто це як може як історична така довідка, яка буде, до якої ти можеш звернутися на протязі всіх років. Урочистості продовжилися у Черкаському драмтеатрі. Туди прибули почесні гості гімназії ювіляра. Серед них випускники, перші вчителі, колеги та друзі. У своїй вітальній промові директор гімназії Василь Пивоваров наголосив: гордість школи – це її випускники. 2663 випускника. Ну, така маленький районний центр, щоб порахувати із сім'ями таке інше. Я глибоко переконаний, і я вірю, що це гідні люди, достойні громадяни нашої України. Адже ми все зробили для того, щоб так було. Успішні учні можуть бути лише в успішних вчителів, переконаний директор. А такими у 31-й гімназії є всі. До прикладу, вчителем року 2011 стала вчителька англійської мови Олена Науменко. Раніше цього звання були удостоєні такі вчителі 31-ї гімназії, як Лариса Михайлюк, Світлана Шнайдер та Наталія Степанова. Наші вчителі – справжні люди. І це найголовніше. Я вважаю, що це дійсно найголовніше. Ми з вами займаємося людинотворенням, а людину може створити лише інша людина. Людина, яка має високі людські якості. Я вірю в те, що так і є. На адресу гімназії ювіляра цього дня пролунало чимало привітань. На сьогоднішній день він очолює комісію з освіти виконавчого комітету. Помімо того, що захищає взагалі галузь освіти, у нас Черкаська міська рада представляє інтерес і, так сказати, як професіонал лобірує вирішення цих питань. Ну, взагалі-то він дуже сильно в порівнянні з іншими керівниками відстає інтереси гімназії, за що, можливо... Гості прийшли не з порожніми руками. Місто виділило 1 мільйон гривень з бюджету на заміну вікон у гімназії. Область та колеги-освітяни подарували оргтехніку. Ювілярів також нагородили грамотами. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віктор Надточий, Віка Новини.